Челмсфорд, Масачусетс, 30 липня 2007 року, 4 ранку. Ши Донал прокинулась, коли відчула, як холодний предмет тисне на її шию. Спросоня вона подумала, що це її брат повернувся додому і вирішив у такий спосіб покипкувати з молодшої сестри. Однак, коли вона почула незнайомий голос, який промовив Якщо ти будеш кричати, то я вб'ю тебе. То зрозуміла, що це ніякий не жарт. Охоплена панікою, ши почала хрипіти та бити ногами по ліжку в надії на те, що батьки почують її і прийдуть на допомогу. Дженні та Кевін Макдоналс спали у сусідній кімнаті. Вони справді прокинулись через метушню і вирішили, що їх доньці наснився кошмар та все що змусило їх піти та перевірити, чи все в порядку. Тоді вони й подумати не могли, що це нічний кошмар. Переслідуватиме їхню родину ще дуже багато років. Лежачи у темряві та дивлячись на силует чоловіка у масці, який схилився над нею та приставив до горла ніж, шипо чула голос свого батька, який прокричав до нападника: Хто ти? Незнайомець не відповів. Він просто розвернувся у бік Джені та Кевіна і рушив на них, стискаючи у руці ніж. Цей чоловік уже неодноразово вбивав раніше, і тепер. Прагнув зробити це знову. Карісберг, Пенсільванія, 13 липня 2007 року. За 17 днів до нападу на шимакдонал. 42-річна Дарлін Йолд сиділа на задньому подвір'ї свого будинку і розмовляла по телефону. Близько 22.00 Її чоловік тот вийшов на вулицю, щоб побажати дружині солодких снів. Жінка відповіла, що хоче ще трохи поспілкуватись із другом родини, четом Герхартом. Незабаром він, його дружина паті разом із Дарлін, планували вирушити у круїз на лайнері, тож вони саме обговорювали деталі поїздки. Близько другої ночі двері у спальню Йолтів відчинились, але це була не Дарлін. Тот побачив, як кілька озброєних людей увірвались до кімнати і почали кричати, аби він підняв руки догори. Спочатку чоловік вирішив, що це грабіжники, але невідомі люди виявилися правоохоронцями вони одягли на Тодда наручники. Приблизно через три години детективи повідомили йому, що Дарліну били і саме його підозрюють у злочині. Як пізніше стане відомо, Жінка говорила із четом до четвертої ранку. Раптово вона промовила О Боже, Боже. і замовкла. Стурбований друг кликав Дарлін по імені, але ніхто не відповідав було чутно лише слабкий шелест, а потім дзвінок обірвався. Тоді чет розбудив дружину, і вони разом вирушили до будинку друзів. Коли пара прибула на місце, то побачила, що Дарлін усе ще сидить у крісті на задньому дворі. Патті та її чоловік здихнули з полегшенням та незабаром помітили, що голова жінки схилена на бік, а з її горла стікає кров. Тоді вони й викликали поліцію, яка затримала Тода. Слідчі, що оглянули місце злочину, не виявили ні знаряддя вбивства, ні слідів проникнення сторонніх осіб на територію йолтів. Допитали уже через кілька годин після злочину. Чоловік розповів поліції, що спав, і зовсім нічого не чув. Чет, який розмовляв з жертвою по телефону в момент злочину, підтвердив, що жінка не кричала. Однак поліція усе ще була впевнена у тому, що тот бреше. Чоловіка викликали до відділку наступного дня слідчим стало відомо, що незадовго до трагічних подій подружжя сильно посварилось через гроші. Тот запевнив їх у тому, що фінанси завжди були проблемним питанням у стосунках пари. Вони з дружиною були знайомі з підліткового віку, рано одружились, виховували двох дітей підлітків і, звісно, грошей бракувало, але, незважаючи на це, вони були щасливою родиною. Тоді поліція змінила тактику вони тисли на Тода, намагаючись переконати його у тому, що Дарлін хотіла покинути його. І тому розлючений чоловік убив її. Йолт усе заперечував діти пари також дали свідчення і запевнили правоохоронців, що їх батьки кохали одне одного. Чоловік пройшов перевірку на детекторі брехні та відповів на численні запитання правоохоронців У справі не було свідків, знаряддя вбивства так і не знайшли. На тілі Тода не виявили слідів крові чи боротьби, тож, враховуючи усе це, чоловіка відпустили. Але слідчі усе одно його підозрювали. 17 липня 2007 року місто Йорк, штат Пенсільванія. Друга ночі за 13 днів до нападу на шимакдонал. 37-річна Патрісія Брукс заснула на дивані у власній вітальні. Посеред ночі вона прокинулась від того, що відчула гострий біль в районі плеча. Жінка спробувала сісти, але утримала удар по горлу. Усе, що у темноті змогла розледіти Патрісія, це величезну постать, яка тримала у руці ніж, яким завдавала удари жінці. Спершу Патрісія намагалась чинити опір, але, зрештою, знесилена упала на диван. Нагорі почувся шум Це рідні жінки поспішали їй на допомогу. Зрозумівши, це, незнайомець зупинився і зник у темряві. Тієї ночі Патрісія Брукс отримала 17 ножових поранень. На щастя, жодне із них не було смертельним. Після одужання жертва спробувала описати свого нападника, але усе, що вона запам'ятала, це був досить високий повний чоловік, одягнений у чорне вбрання і капелюх. У будинку не виявили слідів злому, проте ні Патрісія, ні її родина не змогли точно пригадати, чи зачиняли вони двері перед сном тієї ночі. Незабаром до поліції звернувся чоловік, який повідомив, що у ніч нападу він проїжджав повз будинок Брукс і помітив чоловіка у чорному вбранні. Свідок звернув на нього увагу, оскільки той, окрім усього іншого, був одягнений у чорній рукавиці, що, здавалось, дивним адже це була середина липня. Свідок також пригадав, що бачив неподалік на узбіччі вантажівку. Вона також привернула увагу чоловіка, оскільки найближче шосе знаходилось у 30 хвилинах їзди від будинку Брукс. 30 липня 2007 року Блумсбері, Нью-Джерсі, до будинку 37-річної Моніки Масаро, яка володіла клінінговою компанією, під'їхав її клієнт, щоб дізнатись про те, чому жінка пропустила заплановану зустріч і не відповідає на дзвінки. Чоловік одразу помітив, що машина Моніки припаркована неподалік від дому, отже вона, скоріш за усе, мала бути в будинку. Вхідні двері виявились відчиненими, а на стук ніхто не відповідав. Чоловік зрозумів, що трапило щось погане він не став заходити усередину, а натомість викликав поліцію. Правоохоронці прибули на місце події. Коли вони зайшли у спальню Моніки, то побачили закривавлене простирадло, з-під якого стирчала жіноча рука. Експерти, які оглянули тіло, виявили глибокий поріз на горлі жертви та кілька ран на животі і між ногами у зоні геніталій. Усе виглядало так, наче Моніку зґвалтували, а її тіло нападник залишив у неприродньому положенні. Враховуючи жорстокість, з якою було скоєно злочин, поліція припустила, що убивця добре знав жінку. І вимістив на неї образу у такий моторошний спосіб. Взявши за основу цю версію, слідчі стикнулись із серйозною проблемою у розслідуванні. Хоч Моніка не мала родини чи стосунків, але у неї було дуже велике коло спілкування, а отже під підозру потрапили численні друзі та знайомі жертви. На допиті один з товаришів Моніки пригадав, як читав у газеті про схожий напад, який нещодавно відбувся у Пенсільванії. Це була історія Дарлін Йолт. У цих злочинах насправді було багато спільного. На жінок напали вночі, обом перерізали горло, а злочинець не залишив жодних слідів. Однак обидва місця злочину розділяли понад 100 кілометрів, і у справі Дарлін уже був підозрюваний її чоловік Тодд Йолт, який не був знайомий з Монікою, і поліції не вдалося знайти між ними жодного зв'язку. Таким чином, розслідування зайшло у глухий кут. Однак тоді поліція Блумсбері не знала, що тієї ночі злочинець скоїв ще один напад у сусідньому штаті. 30 липня 2007 року Челмсфорд, Масачусетс. Будинок родини Макдоноу. Вечір неділі Ши Макдоноу разом із старшим братом проводили у друзів. Дівчина повернулась додому о 12-й, в той час, як її брат сказав, що він прийде трохи пізніше. Ще знала, що коли він повернеться, то буде телефонувати й просити відчинити йому. Але оскільки дівчині не хотілося прокидатись посеред ночі, вона залишила вхідні двері незамкненими. На вулиці було дуже жарко, тому дівчина вирішила ночувати не у своїй кімнаті, а у гостювій спальні, яка була обладнана кондиціонером. Вона безтурботно заснула, не знаючи про те, що за кілька годин рішення спати не у власній спальні врятує її життя. Завдяки тому, що кімната, у якій спала ши, була розташована прямо над спальною батьків, вони почули звуки боротьби і кинулись на допомогу доньці. Увійшовши у гостьову спальню, Дженні та Кевін Макдоналд побачили біля ліжка ши величезний чорний силует. Що схилився над дівчиною, яка відчайдушно допотіла ногами по ліжку, намагаючись подати сигнал рідним. Коли Кевін вигукнув Хто ти? Незнайомець повернувся у його сторону і, затиснувши лезу в руці, рушив на батьків ши. Їм вдалося ухилитись діяти потрібно було дуже швидко. Кевін застрибнув на спину нападника і повалив його. Це трохи сповільнило чоловіка, однак батько ще й розумів. Що незнайомець дуже кремезний і довго утримувати його не вдасться. В цей час дружина Кевіна Дженні схопила руку, яка тримала ніж. Жінка спробувала вибити зброю, але безуспішно. Тоді вона з усіх сил схопилась за лезо, щоб незнайомець не міг поранити Кевіна. Поки тривала боротьба, батьки шина казали їй узяти сімейний пістолет і зателефонувати у 9.1.1. Насправді родина не мала зброї, однак вони сподівались, що у такий спосіб зможуть налякати злочинця. Почувши це, нападник справді запанікував, він підскочив на ноги і з усієї сили вдарився об стіну спиною, на якій усе ще висів кевін. Чоловік відчув сильний удар йому здалося, що кожна кістка у тілі зламалась, але коли він побачив кров від ножа на руках дружини, це дало йому новий прилив сил. У школі Кевін займався боротьбою. Він згадав задушливий прийом, за допомогою якого можна було побороти супротивника набагато більшого за себе. Йому знову вдалося повалити нападника і використати на ньому свої уміння з боротьби. Дженні тим часом знову схопилась руками за ніж в надії допомогти своєму чоловіку. Врешті їм вдалось знерухомити нападника, який, задихаючись прошепотів. Я хочу лише грошей, я ніхто, відпусти мене. У цей момент подружжя Макдонал почули поліцейські сирени і зрозуміли, що їм вдалося урятуватись. Друзі, перш ніж я назву ім'я монстра, який скоїв усі ці злочини, хочу із вами дечим поділитись. Я знаю, що мій канал дивляться дуже різні люди. Нещодавно одна із підписниць поділилась своєю історією вона обожнює Трукрайм, але разом з тим раніше. Дуже боялась темних вулиць і завжди затискала ключі в руці, повертаючись додому сама пізно увечері. Коли їй це набридло, вона розпочала свій бізнес з продажу ключників безпеки. У її інстаграм-магазині можна придбати ось такі набори для самозахисту. Вони включають у себе брелок для самозахисту, який можна затиснути в руці, розбивач бокового скла, який також виконує функцію стропоріза, ремінець для ключів. Кишеню для навушників, балончик у кейсі з екошкіри. і мій фаворит дуже гучна сирена з ліхтариком, щоб швидко привернути увагу чи підсвітити шлях, коли сідає телефон. Набори представлені у різних кольорах. Якщо вам теж не по собі у темряві, раджу підписатись на інстаграм на руку.ua. У профілі ви знайдете дуже цікавий ефір з тренеркою з самозахисту, де вона розповідає багато цікавого на цю тему. Ну а у подарунок від мене ви отримаєте промокод TrueCrime на знижку мінус 10%. Посилання на магазин залишаю у профілі і бажаю усім безпечних прогулянок. Ну а тепер пропоную повернутись до нашої історії. Поліція, яка прибула до будинку Макдоналд, змогла затримати нападника. Після перевірки виявилось, що його звуть Адам Лерой Лейн. Він живе у північній Кароліні, працює далекобійником і часто їздить на довгі маршрути. У чоловіка є родина, яка складається з дружини і трьох доньок, двоє з яких від попереднього шлюбу. Через кілька днів після його затримання правоохоронці отримали ордер на обшук вантажівки, якою керував Адам. Там виявили купу сміття, квитанції, кілька ножів і диск із фільмом полювання на людей. Кінострічка розповідає про протистояння двох серійників один із них молодий та успішний чоловік, який веде подвійне життя і вбиває людей без будь-якого мотиву, лише заради задоволення. Після цих знахідок поліція прийшла до висновку, що Адам міг і раніше нападати на людей. Вони відправили запит до департаменту поліції Східного узбережжя з проханням повідомити про схожі злочини, які можна було б пов'язати з лероєм. Наступного дня детектив Джордж Тайрос, який займався справою родини Макдонал, отримав дзвінок від свого колеги Джефа Нобла із Блумсбері, Нью-Джерсі. Він розповів про убивство Моніки Масаро і захотів дізнатись, чи є у поліції докази, які змогли б підтвердити, що Адам, у нічнападу на Моніку, міг бути неподалік від її будинку. Джордж Тайрос ще раз переглянув питанці, які вдалось знайти у вантажівці підозрюваного, і виявив, що одна із них справді була із Блумсбері. Дата на ній співпадала із днем смерті Моніки. Детектив Нобел одразу вирушив до Челмсфорда з метою допитати Адама Лероя. Спочатку чоловік відмовився давати свідчення проти себе. Окрім того, у детективів не було доказів, які підтвердили, що це саме Адам убив Моніку Масаро. Наразі йому могли пред'явити лише напад на Шимакдонал. Однак уже за кілька днів на черговому допиті Адам усе ж таки розповів, що трапилось у будинку Моніки Масара у тієї ночі. Зі свідчень серійника. я, як це часто бувало, просто гуляв і навмання, шукав та обирав будинок. Коли я бачив, що у сусідніх домівках горить світло, то проходив повз. Якщо двері були замкнені, їх я також пропускав. Того вечора мені пощастило. Вдалося натрапити на будинок, і чомусь мені одразу здалось, що там живе лише самотня жінка. Довкола не було ні душі, а двері виявилися відчиненими. Усередині було темно. На кухні лежали ключі від її машини. Я узяв їх і вийшов на двір. Трохи понишпорив у її автівці, але не знайшов нічого цінного. Повернувшись до будинку, я пройшов до спальні і помітив її. Коли жінка зрозуміла, що не сама у кімнаті, то увімкнула світло. Вона почала кричати, а я намагався змусити її замовчати. У мене навіть не було ножа у руках, і я не хотів завдавати їй болю. Я закрив їй рот рукою, щоб замовкла, але вона вкусила мене за руку. Тоді я спробував втікти. Вона схопила мене і не дозволила цього зробити. Я переніс дві операції на спині. Я не маю сил для боротьби. Можливо, мій вигляд навіює страх, але я не така людина. Мені довелось штовхнути її на ліжко і показати ніж, щоб вона злякалась та відпустила мене. Але вона все одно намагалась втримати мене силою. Між нами зав'язалась бійка, і вона сама наштовхнулась на ніж. Боже, було стільки крові, я не міг нічого зробити. Вона померла за хвилину. Тоді я вирішив облаштувати все так, як злочин вчинений на сексуальному підґрунті, тому зробив поріз на животі та між її ніг. Я розумію, що в ваших очах це робить мене схожим на маніяка, але я не хотів нікого образити. Мені просто потрібні були гроші. У мене є манери, і я намагаюся ставитись до людей так, як хочу, щоб вони ставились до мене. Мене не цікавлять сексуальні втіхи. Я не мав стосунків ні з нею, ні з будь-ким іншим, окрім моєї дружини. Коли усе закінчилось, я вийшов через задні двері і знову заліз у її машину, узяв звідти мисто, записну книжку і кілька кредитних карток, які знайшов у бардачку. Усе це, окрім намиста, я викинув у сміттєвий бак. Тоді повернувся до своєї вантажівки, поїв і заснув. Я прокинувся. На дворі була ніч. Я почав їхати і незабаром опинився у місті Челемсфорд. Почувши цю розповідь, детективи були шоковані тим, що між нападом на Моніку та ши пройшло усього кілька годин. Вони припустили, що Адам убивав просто так, тому що отримував насолоду від самого процесу. Його перша жертва тієї ночі померла занадто швидко і не принесла йому достатнього задоволення, тому він вирішив лізти до будинку Макдонал. Срійник не переймався, що його спіймають, оскільки він пересувався на вантажівці і чудово розумів що слідчі навряд зможуть співставити злочини у різних штатах, які відбулись з різницею усього у кілька годин. Мабуть, врешті, усе таки склалося б, якби несміливість Дженні та Кевіна Макдонал, яким вдалося затримати лероя. Незабаром правоохоронці змогли отримати нові докази у справі. На одному з ножів, які знайшли у вантажівці Адама, експертиза виявила ДНК Дарлін Йолд і Патрісії Брукс. Це дозволило остаточно зняти підозру з чоловіка Дарлін Тодо Йолта, і пов'язати Лероя з ще одним убивством та нападом. Оскільки чоловік вчиняв злочини у різних штатах, попереду на нього чекало аж чотири судові розгляди. У грудні 2007 року він постав перед судом у Масачусетсі, де визнав себе винним у нападі на Шимакдонал і отримав покарання у вигляді від 20 до 30 років позбавлення волі. Згодом його перевели до Нью-Джерсі, де чоловік відповідав за смерть Моніки Масаро. У серпні 2008 року йому винесли вирок по цій справі. Чоловіку вдалося уникнути смертної кари через своє зізнання у вбивстві. натомість він отримав 50 років в'язниці. Справа Патрісії Брукс і Дарлін Йолт розглядались у Пенсільванії в період з 2009 по 2010 роки. У першому випадку чоловік швидко визнав свою провину і отримав ще один термін від 10 до 20 років позбавлення волі. Однак у справі Дарлін виникли певні труднощі. Прокурор вимагав для підсудного смертної кари, але усі розуміли, що якщо він справді отримає такий вирок, то судовий процес затягнеться. Родина жертви не хотіла цього. До того ж, спочатку, підозрюваним у вбивстві жінки, був її чоловік Тодд. Цим могли б скористатись адвокати Адама і у такий спосіб простягувати суди на довгі роки. Тому сторона обвинувачення та захист уклали угоду про визнання провини, і Лерой знову уникнув смертної кари, однак його засудили на довічне ув'язнення. В усіх випадках адвокати підсудного стверджували, що мотивом його злочинів було бажання збагатитись, а смерті жертв були випадковістю. Однак колишня дружина Адама, яка прожила із ним п'ять років, зазначила, що він був відомий своєю ненавистю до жіночої статі. Вона також сказала він вважав, що жінки нижчі за нього і повинні виконувати усі його забаганки. Одного разу він ударив мене та неодноразово ображав мою матір. Коли чоловік врешті опинився за ґратами, поліція Північної Кароліни припустила, що він може бути причетним до ще одного злочину. У 1996 році у рідному місті Лероя Джонсвілі було вбито полісмена, який зупинив пікап, що перевищив швидкість. Водій застрелив правоохоронці і утік з місця злочину. У той момент на місці події були свідки, які допомогли скласти фоторобот підозрюваного. Чоловік, описаний очевидцями, справді дуже схожий на Адама. Однак його причетність до цієї справи не була доведена, а сам Лерой відмовився коментувати будь-які припущення стосовно цієї чи будь-якої іншої історії пов'язаної із ним. Сьогодні 59-річний чоловік відбуває свої терміни у державній виправній установі у Фаєті, штат Пенсільванія. Дякую за перегляд. Не забудьте залишити коментар і підписатись. Окрема подяка автору з каналу Безсоння за допомогу в озвучці у цьому випуску. Також пропоную вам переглянути моє попереднє відео про один з найжорстокіших злочинів Греції, усі посилання в описі.